Це нільський крокодил Джастін довжиною 2 метри та вагою 75 кілограмів. Його разом з зоопарком евакували з-під обстрілів із Запоріжжя рік тому. Тепер він живе у домівці врятованих тварин. Тут йому обладнали спеціальний тераріум з басейном. Ми думали, що він їсть багато. Орієнтовно він в тиждень з'їдає кілограм-півтора м'яса. В нього є УФО направлене на воду, яке підігріває, не дає дуже остинути йому. І на суші є також тепла лампа, і він от так, як зараз собі лежить, і собі гріється під лампою. Близько 2 тижнів тому крокодил травмував собі лапу. Точно ми знаємо, що він себе укусив за лапу сам, а вже причини ми зараз з'ясовуємося з зоологами з Київського зоопарку, з ветеринарами, які саме причини могли спричинити те, що він себе сам укусив. Призначили йому антибіотикотерапію, тобто через те, що він собі там зламав кісточки у тих пальцях. І спочатку йшла мова взагалі про ампутацію цієї лапи повністю. Зараз ми бачимо хороший результат. І набряк зійшов, і рана стає значно меншою. Працівники домівки врятованих тварин кожних 2 дні роблять крокодилу уколи та перев'язки. Ловиться його на петлю. Закриваються очі, тоді він стає спокійнішим. Тоді на нього сідає одна людина, інший стає на фіст, бо фіст нього дуже сильний, він може травмувати нас. І тоді вже я йду йому, обробляю лапу там медикаментами і колю його. Лікують рептилію у домівці врятованих тварин під наглядом львівських ветеринарів, яких консультують київські спеціалісти. Його лікує лікар з Києва, з якою ми консультуємося і проводимо всі рекомендації згідно її настанов. Лікування безпосередньо в клініці немає можливості, оскільки клініка не обладнана для лікування таких тварин. Крокодил має бути постійно у воді, або якщо він не є у воді, він має бути зрошений водою, оскільки в нього може настати ниркова недостатність. Аби дослідити, чи не відбувається у крокодила гниття кістки, йому зробили рентген лапи. Для цього рептилію возили до львівської ветклініки, розповідає ветеринар Назар Кашляк. Я і ще моя колега звідси також ми їхали туди, щоб дати йому седацію. Снодійного пішло досить багато. Якщо б провести аналогію для собак, це можна було б зробити собакам 10, напевно, операцію такої конституції, як лабрадора. І після того ми його погрузили в машину, відповідно принесли сюди, зробили йому рентген. Далі продовжуємо лікування. Терапія антибіотиками триватиме 10 днів. Після цього стане зрозуміло, чи вдасться обійтися без ампутації лапи. Це вирішуватиме консиліум лікарів. Для цього до Львова приїдуть київські лікарі, які спеціалізуються на лікуванні великих хижаків. Оля Дейнека, Олег Реп, Суспільне новини, Львів.